Той час, коли триває війна і наші краще побратими воюють на східному фронті, ми мусимо обороняти поле тут. Ми розуміємо, що дозволено на такі заходи, вибачаєте, реваншистам, сепаратистам, то почнеться, це буде точка неповернення. Точка неповернення до знову сутичок, зіткнень, бої в місті між проукраїнськими та проросійськими силами. І, звичайно, ми хочемо це попередити, щоб такого не було, і щоб в тилу, в Одесі, в нашому рідному місті, панував спокій та мир. Зачем нам хочет? Но нам не нужно. Она хочет Геркина. Ганиркина я хочу. Вот я хочу. Не надо мне туда. Зачем вы мне туда? Вы туда езжайте. Мы живем в своей стране. И я в своей стране, и в своем городе. И вы в своем городе. Нет, вы не в своем. Вы превратили его неизвестно во что. Это город. Вы не превратили его невозможно. Не целуйте в сосос. Да, сюда платят вам, а? Ей не хватает пенсии, ей доплачивают. Дать колбасы за 2,20. Это тварь, блядь, московская. Все. Оле! Это не может быть.